Каю іде до лікаря. Зараз я тебе з'їм. Я перший тебе з'їм. Лео, твоя мама зараз прийде, щоб забрати тебе. Гаразд. Каю, не забудь, ми сьогодні йдемо до стоматолога. Ви йдете до дантиста? Так. Мій брат ходив до дантиста, йому було боляче. Каю почав переживати, що йому теж буде боляче. Лео, Каю, спускайтесь, вже пора. Я не хочу. Після слів Лео, Каю вирішив, що він не хоче їхати до лікаря. Каю, ти де? Тихо, Гілберте. Каю не хотів, щоб мама його знайшла і повела до лікаря. Ти граєшся у хованки? Виходь негайно! Що ти там робиш? Я не хочу до лікаря. Тобі страшно? Лео сказав, що дантист – це боляче. Дантист почистить твої зубки і переконається, що вони ростуть правильно. Сину, я обіцяю, боляче не буде. Ясно? Лікар скоро звільниться. Хочеш погратися з хлопчиком? Каю не хотів гратися. Він дуже нервував, коли думав про візит до лікаря. Лікар готова вас прийняти. Я чекатиму тебе тут. Привіт, Каю. Я лікар Форестер. Готовий до огляду? Ця щітка чистить зуби у всіх моїх пацієнтів, великанів і динозаврів. У тебе теж є зубки, я знаю. Каю лікар дуже сподобалася. Каю, тепер я почищу твої зубки. Моя щітка шумить, але лоскоче. Ось так, відкрий широко ротика, наче динозавр, що буде ричати. Лоскотно. Молодець. Готовий до нанесення втору? А що це? Він зробить твої зубки дуже міцними. Можеш вибрати собі смак. Вишня чи полуниця? Вишня. А що це? Рентген. Я зроблю знімок, щоб переконати, що зубки ростуть правильно. Але не треба мені усміхатись, просто сиди спокійно. Домовились? Ось так. Молодець, Каю. Мамо, дивися на мої зубки. Вони такі чисті. Каю дуже гарно поводився. Каю дуже пишався і більше не боявся лікаря. Куди ти так спішиш? Чистити зубки. Каю лікар. Це був особливий день для Каю, тому він став дуже рано, щоб нічого не пропустити. Чудово! Каю хотів мати гарний вигляд. Він дуже пишався, що сам уміє одягатися. Гілберта, ні! Я маю готуватися! Доброго ранку, Каю. Пора вставати. Ти вже встав! І сам одягнувся. Я йду на роботу з татом. О, я й забула. Сьогодні день тата, у тата на роботі. Так. Тато прокинувся. Покличемо Роузі і поснідаємо. Мамо, я готую сніданок. Я бачу, Каю. Допомогти? Сніданок завжди смачніший за столом. Доброго ранку. Тату, ти дивно говориш. У мене закладений ніс. Як швидко. Куди ти? Візьму рюкзак. Каю не міг дочекатися походу з татом на роботу.
Гаразд, Каю. Тобі дуже погано. Все буде добре. Коханий, не треба. Він так чекав цього. Мамо, швидше. Тату, готово. Бувай, Роузі. Як ти почуваєшся? Нормально. У тебе температура. Не ходи сьогодні на роботу. Каю, тато погано почувається. Вибач, Каю. Мама права. Коли одужаю, обіцяю, я обов'язково візьму тебе на роботу. Але ми повинні поїхати. Каю був дуже засмучений, бо чекав на цей день цілий тиждень. Коханий, піднімайся та йди до ліжка. Так, мабуть, так і зроблю. Ти засмучений, але всі люди хворіють. Тато хворий. Ми дбатимемо про тата, щоб він швидше одужав. Домовились, дітки? Гаразд. Піду до тата. А ти подумай, як ми можемо йому допомогти. Гаразд. Теді, ти теж захворів. Тобі треба у ліжко. Як я й думала, у тебе піднялась температура. Зараз принесу тобі ліки. О, що сталося? Теді захворів. То поміряй йому температуру. У нього гарячка. Теді треба дати ліки. Тату, побудь тут. Добре, Каю, я буду лежати тут. Мамо, Теді потрібні ліки. Теді теж захворів? Йому треба щось випити. Зараз принесу. Ось, мамо. Так, давай віднесемо це нашим пацієнтам. Тато, пий сік, тобі стане краще. І Теді теж. Слухаюся вас, лікарю Каю. Якщо вип'єш сік, то швидко одужаєш. Каю забув про похід до тата на роботу. Він цілий день дбав про тата і Теді. Він став їхнім лікарем. Ти хочеш бути лікарем, коли виростеш, Каю? Так. Я допомагаю татові одужати. Може, зробимо ще щось, щоб татові стало легше? О, є ідея. Каю пригадав, що йому допомагало, коли він хворів. Татові одразу стане краще. Пам'ятаю, мені давала це бабуся, коли я хворів. Дати її татові. Чудова думка. І бабуся приносила тобі ще веселу листівку з побажаннями, так? Так. Зробимо татові листівку. Зробимо йому велику листівку і побачимо, чи допоможе. Гаразд. Гаразд. Ух ти. Що це таке? Це листівка для тебе. Те, що мені треба. Це я робив, а Роузі і мама допомагали. Гілберте, ти теж? Тату, тобі вже краще. Краще, мабуть, завтра вже одужаю. Нашому татові зараз потрібно відпочивати. Тату, я можу почитати тобі казку. Залюбки послухаю. Іди і вибери свою улюблену книжку. Каю вибрав для тата найкращу історію. Про фермера Брауна. Колись давно жив фермер на ім'я Браун. У нього була велика ферма і дуже багато тварин. Тату, ти вже спиш? Ні, але вже засинаю.
Мамо, читай, тато засинає. Деякі тварини казали му, деякі бе, а деякі казали мяу. Лікар Каю, Роузі і мама швидко поставили тата на ноги. Скоро він одужав і взяв Каю із собою на роботу на цілий день.